Лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко підписав декларацію про свободу слова, яку ініціювала Національна спілка журналістів України. Документ передбачає, що кандидати на найвищу посаду в державі беруть на себе добровільні зобов'язання поважати свободу слова і самовираження, не чинити тиск на журналістів та ЗМІ, не використовувати силові органи для переслідування журналістів, проводити публічні звіти про розслідування правопорушень проти працівників ЗМІ тощо. Окрім цього, Наливайченко зобов'язався залучити міжнародну підтримку, зокрема в Конгресі США та в європейських столицях.